Ну, ось я проводила на канікулах на весняних. Це було за тиждень 400 гривень, так, 4 дня. Але це 4 години кожен день. Це не просто гра, це просто А дається пага 400, чи тиждень, чи 400 тиждень, а це на рівні міста, ну, 56 тисяч населення, 150 гривень – це одноразово. Тобто там надається теоретичні знання, які діти можуть практично в цій грі реалізувати і побачити, в них вже формується якби таке підприємницьке мислення. Скажіть, скільки у вас було людей на цій грі? Ну, максимально там так, щоб це було комфортно, не більше 8 дітей, тому що це вже і важко і ведучому, і важко і дітям, тому що вони до себе уваги всі. А скільки груп ви вже провели? Ну, це було пілоту, це тільки ну, кожен день там були і інші діти присутні були. Це була по одній групі. Це такий ось пілотний проєкт був. Зараз планую на літо також проводити вже більш такі канікулярні і з підлітками. Я проводила з підлітками, там також дуже великий об'єм роботи, відповідно, як працювати з грошима, як відкладати, як заощаджувати. І це потреба у батьків дуже велика на цю тему. І екологічне мислення, бо вони дуже зациклені на те, щоб зробити якусь там шкоду. А тут навпаки, що без партнерства ти не зможеш досягти результатів. Тобто, якщо об'єднаєш людей навколо себе з своєю ідеєю, ти можеш досягти більших У вас результатів. вже є список бажаючих? На літо вже є список бажаючих. Я планую, якщо це пілот прийде в нашому місті, масштабувати його на всі максимально зробити таку бізнес-модель регіональний саме, тому що така потреба є в таких містах обласного значення. Ні, це буде вже бізнес-модель по франшизі і, можливо, ну, в подальшому це державні замовлення до шкіл. Дуже б хотілося, щоб це йшло, коли мозок ще розвивається у дитини, щоб вона трималася. Це не просто фінансова грамотність, просто я зробила тільки для пілота, тому що мені для того далі необхідно вже більш фінансування, щоб і цей партнерство з сервісними центрами. Тобто діти можуть моделювати мікросхеми, не дивляться, як працює, наприклад, телевізор, спральна машинка. І потім вони можуть генерувати ці ідеї і вже розробляти проекти. І ми, соціальна місія в тому, що кошти будуть направлені на креативні проекти, тобто фонд такий, фонд кредитування, надання вже підліткам там, чи молоді на реалізацію їх проєктів креативності.